привіт, з вами Природа Волині. Сьогодні мені в сітку попався той дубоніс, якого я недавно випускав. Як я знаю, чи це той самий, тому що в нього на ножі кольцо. Моє, яке я вчепив йому. І він до мене вернувся. Ще злою самичку, такого жаблика. Файно, файно співає. Позивки дає. Це самиця жаблика. Дубонос, жаблик. І ще ось така от більшанка, малиновка, зарянка. Залетіла у путанку і попалась. Дуже класна пташка. Гарна. Комахоїдна, звісно. Шкода, що не зерноядна. Потім будемо випускати. Просто на дворі дощ. Хай буде трохи. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім добра.